До Києва прибуває очільник Держдепу США. Головні теми переговорів – безпека, реформи та енергетика. Щепитися чи ні? Як у світі ставляться до вакцинації вагітних, які тяжко переносять коронавірус? Зіскочила з орбіти. Китайська ракета-носій вийшла з-під контролю і за кілька днів упаде на Землю. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На сході країни черговий воєнний злочин терористів. Уночі незаконні збройні формування обстріляли Мар'їнську центральну лікарню на Донеччині. Там перебували кількадесят пацієнтів із ковідом і пневмонією. На щастя, минулося без жертв. Із місця події репортаж Ігоря Левенка. У цьому випадку міг залишитися якийсь снаряд, який не вибухнув. Мар'їнська центральна районна лікарня. Медики і пацієнти оговтуються від нічного жахіття. Бойовики відкрили вогонь з великокаліберного міномету по лікарні. Вибиті шибки, стіни посічені осколками. Наслідок обстрілу постраждало кілька лікарняних споруд, у тому числі і ковідне відділення, в якому нині перебуває понад 30 пацієнтів. Востаннє з артилерії бойовики відкривали вогонь по лікарні у травні 2017-го. Тоді заклад зазнав істотних руйнувань. Відтоді лікарню відремонтували, люди вже почали звикати до мирного життя. Втім, війна знову нагадала про себе. Взагалі ж від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйноване відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Пацієнти не постраждали, вони знаходились на централізованому кисні. Як можна? От скажіть, тут же ж ані позиції, ані нічого такого немає, військових немає. Це у них треба питати, хто сюди стріляв, як вони сюди вообще цілились попасти. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Потрощена покрівля, спалена техніка. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по медичному закладу, військові не можуть пояснити. Це доволі складне питання. Можливо, для дестабілізації ситуації. Можливо, помилились. Але як можливо помилитися настільки, щоб влучити у лікарню? Немає ні військових, ні позицій. Це мирне місто. Втім, попри всі нещастя, заклад продовжує працювати. До війни лікарня обслуговувала близько 100 тисяч населення. Зараз тут функціонує тільки терапія та неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Зранку на фронті неподалік Майорська бойовики обстріляли українські укріплення з гранатометів і стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Минулої доби ворог 6 разів атакував позиції українських військових. По оборонцях Водяного супротивник бив із заборонених мінометів 120-го калібру, а неподалік Авдіївки із великокаліберних кулеметів. На одній з ділянок фронту наші захисники знешкодили ворожий безпілотник. Росія має припинити конфлікт на сході України та окупацію Криму. З такою заявою виступили в Держдепі США. Зокрема, наголосили, РФ повинна виконувати свої зобов'язання згідно з мінськими домовленостями. Водночас міжнародній спільноті слід чинити тиск на Москву, щоб у Кремлі дотримувалися своїх обіцянок. Очільника Держдепартаменту США Ентоні Блінкена сьогодні зустрічатимуть в Києві. Відомо, що американський посадовець прибуде пізно ввечері. І вже завтра зранку в нього запланована зустріч із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Супроводжуватиме Блінкена заступник у політичних справах Вікторія Нуланд. Американська делегація також зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським, обговорять нещодавню напруженість на кордоні з Росією, питання енергетики і перебіг реформ в Україні. Військові навчання НАТО почалися в Південно-Східній Європі. Офіційний старт дали в албанському порту Дурес. Маневри відпрацьовуватимуть у 10 європейських країнах. У вишколі беруть участь майже 30 тисяч військовослужбовців із 27 держав. Навчання мають продемонструвати готовність НАТО та партнерів відбити будь-яку агресію і відреагувати на кризову ситуацію. Зокрема, і таку, яка нещодавно виникла на українсько-російському кордоні.
Біля кордонів з Україною та в окупованому Криму залишається чимало російських військ. З якою метою вони там, досі до кінця не зрозуміло. На відміну від російських навчань Defender Europe, це щорічні тренування, які ми проводимо з оборонною метою. Вони допомагають нам налагодити взаємодію. Ситуація в Україні стала предметом обговорення на зустрічі міністрів Великої Сімки. Зокрема, учасники прослухали звіт щодо скупчення російських військ на українському кордоні. І ще одна доповідь стосувалася російських ботів, які поширюють дезінформацію, коментуючи статті у британських газетах. Країни Великої Сімки вкотре заявили про підтримку територіальної цілісності України та пообіцяли пильно стежити за діями Москви. Саміт у Лондоні став першою за 2 роки особистою зустрічю міністрів закордонних справ країн G7. 3 дні дипломати провели в нарадах і двосторонніх переговорах. Ми досягли великого прогресу. Спеціально зробили такий ковід-безпечний формат, аби світ об'єднався, особливо країни з сильною економікою, щоб подолати всі виклики, з якими ми стикаємося. Це, зокрема, відстоювання прав людини та демократії, допомога з постачанням вакцин до найбідніших країн світу та питання збереження довкілля. І оновлені дані щодо карантинного зонування в Україні. Від сьогодні із червоного списку офіційно вийшла Житомирщина. У зоні суворого карантину нині 6 областей – Сумська, Полтавська, Запорізька, Харківська, Хмельницька та Чернігівська. 3 останні, як повідомили в уряді, залишають червону зону вже завтра, оскільки в них усі показники відповідають встановленим критеріям. За минулу добу в Україні 2,5 тисячі нових інфікувань ковідом, 161 людина померла, ушпитали напередодні понад 1500 хворих, а вилікувалися утричі більше. Від лютого проти коронавірусу вакцинували майже 760 тисяч українців. Америка поділиться вакцинами. До 4 липня США віддадуть іншим країнам 10% усіх своїх запасів, повідомив Джо Байден. Утім, кому саме у Вашингтоні ще не вирішили, чи буде в цьому переліку Україна і про які проблеми дізналася американська преса, Дмитро Онопченко з'ясовував усе це у Вашингтоні. У розпал пандемії, коли розробники тільки закінчували тестування вакцин, Штати заздалегідь уклали мільйонні контракти. Замовили, зокрема, і AstraZeneca. 10 мільйонів доз її Америка вже має. І ще 50 мільйонів очікують у травні-липні, але використовувати їх Штати не будуть. Це принципове рішення. Імунізуватимуть тільки своїми препаратами. Кому ж віддадуть непотрібні Америці запаси – питання. Президент Байден, у якого преса про це поцікавилася, відповів, з 2 країнами вже визначилося точно. Ми пообіцяли віддати 60 мільйонів доз AstraZeneca іншим країнам. І цього місяця, і в липні. Це 10% від усіх вакцин, виготовлених для США. Ми вже доправили цей препарат до Канади і Мексики. Та є і інші держави, з якими ми ведемо переговори. Серед тих, хто просить у Штатів допомоги, є й Україна. Але газета «Політико» з'ясувала, що діалог з Києвом якраз проблематичний. Свіжа публікація наробила галасу, оскільки видання зазначає, щодо продажу або передання вакцини саме Україні рішення поки що немає. А готуючи це журналістське розслідування, репортери газети «Політико» на умовах анонімності поговорили і з українськими, і з американськими високопосадовцями. І почули, вони стурбовані. Начебто, ще із грудня минулого року. Тобто, ще коли Трамп був при владі, офіційний Київ веде перемовини із минулою, і зараз з нинішньою американською адміністрацією. Адміністрацію Байдена просить допомогти з вакциною, втім, марно. «Політико» з'ясувала, останні кілька тижнів між Вашингтоном і Києвом тривали активні переговори на дипломатичному рівні. Навіть Зеленський і Байден про вакцини говорили телефоном. І газета стверджує, що нещодавнє рішення Білого Дому надіслати велику партію препарату до Індії обурило Київ. І створило певне напруження у відносинах. Мовляв, ми ж першими просили про допомогу. За даними видання, американська адміністрація наразі намагається завдяки вакцинам розширити свій міжнародний вплив на противагу Росії та Китаю. Але плану допомоги Україні немає і досі, оскільки пріоритети і з ким ділитися першочергово у Білому домі поки що так і не визначили. Газета цитує 2 американських високопосадовців, які кажуть, так, ми розуміємо, що Україні треба допомогти. Втім, на порядку денному постачання вакцини – це зараз зовсім не питання номер один.
Чи порушать цю тему під час розмов у Києві із держсекретарем Блінкеном? І якою є офіційна позиція Америки? Деталі Держдеп планував оприлюднити вже за кілька годин на спеціальному брифінгу для іноземної преси, але несподівано перенесли цю розмову із журналістами. Що свідчить, ані остаточного рішення, ані єдиного бачення у Вашингтоні поки що немає. І переговори щодо України триватимуть. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Щепити 70% громадян до 4 липня хоча б першою дозою вакцини. Про такий план повідомив президент США Джо Байден. А імунізувати повністю двома дозами до цієї дати хочуть 160 мільйонів людей, це майже половина населення США. Тож десятки тисяч пунктів по всій країні працюватимуть без вихідних. Американці очікують, що невдовзі Байден оголосить і про початок вакцинальної кампанії дітей. У Польщі учні молодших класів пішли до школи. Також запрацювали непродуктові крамниці і музеї. Це перший етап скасування обмежень. З 8 травня готелям дозволять приймати гостей, але лише на половину заповненості. Із середини місяця мають відкритися літні майданчики барів і ресторанів. Тоді скасують і масковий режим на вулицях. У квітні показники захворюваності в Польщі різко пішли на спад. Якщо місяць тому щодня виявляли понад 30 тисяч нових інфікувань, то нині до 2 тисяч. Щеплення проти коронавірусу під час вагітності. Ризик чи шанс запобігти важкому перебігу хвороби? Попри те, що дослідження свідчать, жінки при надії гірше переносять ковід, не всі країни рекомендують щеплення вагітним. Де вже імунізують майбутніх мам, а де ще вагаються, Тетяна Логунова розкаже. Чилійка Дженні Перес нині рідко відвідує громадські місця. Візит до центру вакцинації – виняток. На 8-му місяці вагітності жінка зробила перше щеплення проти коронавірусу. Я думаю, це добре. Вакцинація дасть мені захист, адже ми не знаємо, як цей вірус може мутувати. Я прийшла сюди не з власної ініціативи, мені порадив лікар. Міністерство охорони здоров'я Чилі рекомендувало жінкам, які перебувають щонайменше на другому триместрі вагітності, робити щеплення. Особливо, якщо в них є супутні хвороби, діабет чи ожиріння. Вакцинують після консультації лікаря і лише препаратом Pfizer. У нас достатньо інформації, щоб говорити про безпечність цієї вакцини. Вагітні, які хочуть імунізуватися, повинні мати формуляр з рекомендацією лікаря. РНК-препаратами, а це Pfizer і Moderna, вагітних вакцинують також у Сполучених Штатах, Великій Британії, Ізраїлі, Австрії та Франції. А от в Німеччині поки що вагаються. Рекомендувати щеплення жінкам при надії цього тижня експертів комісії з вакцинації закликали німецькі лікарі. Останнім часом вони фіксують збільшення випадків важкого перебігу хвороби серед цієї категорії пацієнтів. Кожна 25-та інфікована вагітна потрапляє до відділення інтенсивної терапії. А ще ковід часто призводить до передчасних пологів. Спостереження німецьких лікарів підтверджують і міжнародні дослідження. Науковці Оксфордського університету разом із колегами з 18 інших країн дійшли висновку, що інфіковані жінки ризикують гірше перенести і коронавірус, і саму вагітність. Особливо, якщо майбутня мама інфікувалася на пізньому терміні, коли в організмі відбуваються істотні фізіологічні зміни. Ризик потрапити до реанімації у вагітних вищий у 5, а ризик смерті – у 20. Так, дані з усього світу свідчать, що у вагітних справді може бути важчий перебіг хвороби. Але водночас хочу всіх заспокоїти. Переважна більшість жінок перенесе коронавірус без особливих ускладнень. Попри заклики лікарів, німецька комісія з вакцинації вирішила поки що не змінювати своїх рекомендацій. Мовляв, у експертів наразі немає достатньої інформації, чи безпечна вакцина для вагітних. Утім, щеплення не заборонені. Жінки самі приймають рішення після консультації з лікарем. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Одна людина загинула, шестеро поранені внаслідок авіаударів Ізраїлю на півночі Сирії. Знищено кілька військових об'єктів у містах Латакія та Хама. Припускають, що там виготовляли ракети та зберігали зброю бойовики, яких підтримує Іран. В ізраїльському військовому керівництві коментувати подію відмовилися. Два тижні тому Сирія обстріляла ядерний реактор поблизу ізраїльського міста Дімона. Ізраїль у відповідь знищив кілька сирійських ракетних комплексів. Киргизстан офіційно перейшов на президентську форму правління. Зміни до Конституції підписав президент країни Садир Жапаров. Їх підтримали на референдумі майже 80% виборців.
Окрім встановлення жорсткої президентської вертикалі, нова конституція передбачає також скорочення кількості депутатів парламенту зі 120 до 90. Жапаров переміг на президентських виборах у січні. За попередньою владою йому довелося відсидіти у в'язниці. Звільнили майбутнього керівника держави під час жовтневих заворушень. Це вже втретє за останні 15 років у Киргизстані скидають владу внаслідок протестів. На Одещині під час руху загорівся автобус із пасажирами. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, пригода трапилася на трасі Київ-Одеса поблизу села Ревове. В автобусі перебувало 60 людей. Усі пасажири вийшли самостійно, постраждалих немає. Рятувальники вогонь загасили, причини займання з'ясовує поліція. На Кіровоградщині жителі села Злинка повстали проти ваговозів. Адже водії фур, щоб скоротити шлях через капремонт державної траси, почали їздити вуличками їхнього села. Мовляв, долають гаку понад сотню кілометрів. І якщо для далекобійників це економія, то для селян суцільні збитки. Вантажівки остаточно розбили сільські дороги і навіть будинки почали сипатися. Тріщини на стінах та фундаментах. Жителі села Злинка показують, як руйнуються їхні хати. Дивись, веранда наскрізь лопнута із тієї сторони. Що мені робити? Нема мені кому допомогти. Бачили, що відходить фундамент там від хати. Треба все ремонтувати. А хто? А чим я буду ремонтувати? Ось там все роблять фури, ось дивіться, пожалуйста. Бачите? Дивіться. Оце в нас такі будинки всі в такому стані. Все позадуто піною, ось тріщини над кожними вікнами, все валиться. Постійний потік машин, безперервний гуркіт та розбиті дороги. І так уже півроку, відколи на капітальний ремонт закрили міст на державній трасі Стрий-Знам'янка. Згідно зі схемою, усі вантажівки мають їхати іншим маршрутом на 160 кілометрів довше, а от Злинкою значно ближче. Вони економлюють пальне і об'їжджають через наше село, і в них економія, ну, кілометрів 40 вони просто об'їжджають, і економія в них 120 кілометрів. І все, вони просто знайшли новий маршрут. Земля тріщить, і все так по тріщини кругом усачить, то не можна витримати вже. Навіть ночі їдуть і так, двигтить і кровати, все. Не можна, щоб так поспати, чи що там, так не спиш, а то все дужче. А ще не знаю, що воно таке. Такі машини, так, по десятку їдуть. Так, да, вони ж їдуть, вони одна. Оце їде одна за однею, а потім туди назад, туди назад. Невеличкими вуличками Злинки щодня їздять десятки машин. Водії ж у такому скороченні маршруту катастрофи не вбачають. На Ніколаю, да, да. Що сюди? А куди? Як Калауманя треба звертати. У мене навігатор стоїть, у мене встановлений маршрут моїм начальством. І я їду сюди. У службі автомобільних доріг області запевняють, завершити капремонт траси мають уже в серпні. А поки що залишається сподіватись на сумління водіїв. Щоб водії зважали на знаки і рухалися саме тими шляхами, які запропоновані, які вказані. І не руйнували місцеву мережу і не робили таких нервів, так би мовити, населенню. Однак у Злинці на совість перевізників не покладаються. Сільрада вже звернулася в агенцію місцевих доріг, щоб ті встановили на в'їздах до села відповідні заборонні знаки. З їхньою появою водіїв ваговозів зможуть притягнути до відповідальності патрульні. А от хто відповість за нинішні наслідки і чиїм коштом відновлять дорогу та будинки в Злинці – невідомо. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Величезна долина тюльпанів розквітла поблизу Чернівців. Понад 60 сортів квітів і тематичні фотозони приваблюють туристів з усієї України. Побувала на плантації наша знімальна група. Понад 3 мільйони цибулин тюльпанів висадили на 3,5 гектарах у Магалі поблизу Чернівців. Ідея виникла ще на початку 2000-х, розповідає власниця плантації. Пані Мирослава тоді працювала в Нідерландах і ледь не на кожному кроці бачила поля тюльпанів. Воно мені запало просто в душу. І ми вирішили частинку Голландії перенести до нас на Буковин. І так почалося з малої грядочки і переросло у велику кількість.
Загалом тут понад 60 сортів різних кольорів, висоти та форми. Раніше кожну цибулину висаджували вручну, а торік придбали в Нідерландах спеціальну машину. Цьогоріч через холодну весну квіти розцвіли пізніше, ніж зазвичай. До того ж, природні умови на Буковині не надто сприятливі для вирощування тюльпанів. Тільки сходить тюльпан, треба вже його поливати. У нас такої немає змоги. В Голландії канали йдуть, вони мають змогу поливати. А у нас немає такої змоги. Тільки надія на дощ. Усю долину тюльпанів ледь не знищив квітневий мороз. Плантацію вдалося врятувати димовою завісою. Тож поля вже відкрили для відвідувачів. Крім світлин поміж рядків, можна зробити знімки і біля фотозон. Красота. Як у рай попала. Хай їдуть люди, любуються природою, цвітами. Мені дуже подобається. Тетяна і Сергій приїхали із Черкас. Так вирішили провести відпустку. Взагалі подобається сама ідея. Що, в принципі, гарне поєднання і бізнесу, і такої атракції гарної для людей. Бо мало ти так можеш зайти, сфотографуватися за невеликі гроші з такою купою квітів. Тюльпанове поле поблизу Чернівців квітнутиме ще за 2 тижні. На даний момент вже потрібно ці головки взяти і отак обірвати головку. І тоді набирає саму масу цибулина. Але ми цього не робимо. Заради того, щоб люди могли насолодитися цією красою. Бутони обірвуть, коли ті висохнуть, а цибулини ще на 2 місяці залишать у землі, щоб підросли. Лише потім їх викопають і висушать, а з першими осінніми морозами знову висадять у землю. І вже наступного року поле знову вкриється барвистим килимом, ще у більших масштабах. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Трояндовий рай у Марокко. У провінції Тінгір, що в Атласських горах, саме почали збирати врожай – тонни рожевих пелюсток. Як працюють збирачі квітів і чому марокканські троянди вважають кращими за болгарські чи турецькі, знає Анна Філь. Ізза щотравня вирушає збирати троянди в Атласських горах. Вона не вміє читати і писати і, напевне, не знає свого віку. Каже, має десь років 40. Зате сама утримує немалу родину. Мені треба годувати сім'ю з 5 людей. Діти ще малі, лише до школи ходять. Завдання Іззи – зібрати 20 кілограмів рожевих пелюсток, доки сонце не піднялося надто високо і не обпекло тендітний цвіт. Ми виходимо на поле о 5:00 ранку і працюємо десь до 11:00, інколи довше, якщо врожай дуже великий. Збирачі троянд працюють у товстих рукавицях, щоб не поколоти руки, і як можуть, захищаються від сонця. Опівдні несуть квіти на вагову станцію, звідти одразу відряджають на парову обробку, адже якщо троянди полежать, можуть втратити свій аромат. Загалом ці квіти походять із Сирії, з Дамаска. Тому тут ми їх називаємо дамаськими трояндами. У горах Марокко, в нашій провінції Тінгір, для них сприятливий клімат. Урожай зазвичай збираємо в травні. З трояндової ефірної олії потім виготовляють косметику та парфуми. Це основний заробіток для жителів провінції Тінгір. Продавали свої вироби здебільшого туристам. З пандемією заробітки поменшали. На експорт іде незначна частина, адже конкуренція на світовому трояндовому ринку висока. Панують на ньому Болгарія і Туреччина. Трояндова олія дуже дорога. Щоб виготовити 1 літр, потрібно 5 тонн квітів. А вторгувати за цей обсяг готової продукції можна приблизно 16-17 тисяч євро. Марокканські виробники трояндової олії кажуть, їхня перевага над конкурентами – у чистоті продукції. Масштаби виробництва не такі великі, тому хімікатів і пестицидів не використовують. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Вагітну мумію виявили польські археологи. До Єгипту їхати не довелося, унікальний експонат уже понад століття зберігався у Варшавському музеї. Науковці вивчали рентгенівські знімки набальзамованого тіла, спершу вважали, що це покійний єгипетський жрець. Але у животі помітили маленьку ніжку. Згодом встановили, у саркофазі жінка віком від 20 до 30 років, найімовірніше вона була на 30-му тижні вагітності. Померла єгиптянка 2000 років тому. Ще 60 супутників Starlink компанія SpaceX успішно вивела на орбіту. Апарати стартували з космічного центру у Флориді від травня 2019-го, це вже 26-й запуск. Робляться для глобального інтернет-покриття від системи Starlink. Вона здатна забезпечити жителів Землі доступом до мережі в будь-якому куточку планети.
І вже цього тижня на землю може впасти китайська космічна ракета, яка вийшла з-під контролю. Траєкторію її руху уважно відстежують НАСА та Пентагон. Очікують, що це станеться між 8 та 10 травня. Втім, куди саме впадуть уламки, стане відомо лише за кілька годин після входження ракети в атмосферу, оскільки вона рухається на швидкості 29 тисяч кілометрів за годину. Нагадаю, Китай запустив ракету-носій тиждень тому. Вона мала вивести на орбіту основний модуль майбутньої китайської космічної станції як альтернатива МКС. У КНР очікують, що вона запрацює вже наступного року. І це була остання новина у випуску. Свіжу порцію інформації дивіться в подробицях о 20-й. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам настрою!